Ой, на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Музичні колективи Дніпропетровщини відзначили своє 5-річчя у складі світової нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Колективи «Криниця», «Богославочка» та «Першоцвіт» заспівали самобутні пісні про козацькі походи та будні. Це щоб ще раз нагадати про важливість збереження козацької творчості. Спілкувалася із берегинями Запорізької думи і наша Анастасія Вільхова. Зберегти автентичну пісню, яка ще з часів прабабусь співається на Дніпропетровщині, найголовніша мета першоцвіту. Колектив вже 37 років виконує співанки саме так, як робили це їхні пращури, каже учасниця гурту пані Тетяна. На думку жінки, найдієвіший спосіб зберегти козацьку пісню – це виконувати її в оригіналі. Автентично вони виконуються лучше і так должно бути. Не переробляти по-современному, як зараз переробляти, іменно в такому жанрі виконувати. Традиційно в козацьких піснях сольно заспівують високим голосом. Хорова частина має триголосну основу. Співанки, як правило, без інструментального музичного супроводу та наспівуються переважно жінками або ж разом із чоловіками. І загер, загер, вилітав сокіл, ой, за хотарай, як самоучки. Щось керівники показували, щось бабуськи, ми з ними сідали, то вони мені на вухо співають, і тоді я місті з ними співала. А ось Катерину з колектива «Криниці» козацька пісня супроводжує з малку. Та я на їх виросла. Я ще ж застала, коли ця пісня ще звучала під хатами, як кажуть. Вечірком сходилися сусіди, жіночки, і співали біля двору. Як же мені, воно десь там було на підсвідомості, а тепер воно... Катерина каже, виконати козацьку пісню – наче повернутися в дитинство до бабусі. Бабуся моя, знаєте, як співала? Вона гляділа мене, я знала, де вона. Вона дуже, в неї були хороші дані. Вона мене виводила, як я була ще маленька, років 3, і в мене така лозинка була, і по призбі я це ходила під хатою, і співали ми з нею. Вона завжди співала, що б вона не робила, чи картоплю копала, чи що б вона не... Я завжди чула, де моя бабуся. Ой, ручками, ножками тяжело, ой, ручками, ножками, браття, тяжело. Ой, на серденьку весело. Затяжні або ж козацькі пісні Дніпропетровщини стали частиною спадщини ЮНЕСКО ще у 2016 році. Це друге явище регіону після Петриківського розпису, що отримало такий високий статус. Унікальні співанки передають із уст в уста, та через похилий вік виконавців і відсутність наставників традиція може перерватися. Головна мета ЮНЕСКО – не допустити щезнення. Ці колективи сьогодні цю традицію передають. Є навчальні заклади, які на сьогоднішній день викладають традицію козацького співу, є методичні розробки, є дослідження. І це все завдяки саме тому, що відбулося 5 років тому. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».